Слава Україні! Розпочалася 753 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність міновибухових загороджень вздовж державного кордону Білгородській області. На куп'янському напрямку ворог наступальних і штурмових дій не вів.